Друзі, блог, всім привіт! Мене це Таня. Я читаю багато книг, а осінню я обожнюю трилери. І це правда. Я, чесно кажучи, не люблю різних тематичних підбірок. Я думаю, хтось мене давно знає, що від мене такого не дочекаєтесь. Я не люблю підбірок по святам чи по дням порам якимось, але я обожнюю просто осінню читати трилери, містичні детективи, все отаке. Побільшенько мені подавай. Я не знаю, з чим це пов'язано. Розкажіть, що ви любите читати. Взагалі, давайте так. Чи любите ви тематичне читання по сезонам? І якщо любите, то з чим у вас асоціюється осінь? Цього разу осінь прийшла прям супер за календарем. Не знаю, як у вас, а у нас супер жарінні, такі доволі холодні вечори. Тому я вже одразу ж приготувалась. У мене була ця новинка від ВСЛ. Востаннє, коли я збрехала, такий собі трилерок. І, власне кажучи, я почала її читати. Недалеко просунулась, я коли розпаковувала, ви це вже бачили, я думаю. Я трошечки почитала, ще буквально сторінок 20 прочитала нещодавно і готова з вами поділитися враженням. Слухайте, книга затягує, я себе ледь відірвала, бо дуже хотіла з вами поділитися власне цим першим враженням. Якщо коротко, то історія от якраз для початку осені. Правда, тому що у нас є ще такий літній вайб, є така собі дівчинина, яка вперше в житті поїхала до літнього, елітного дівчачого табору. Там посеред сосен, посеред лісу, якесь містичне озеро. Ну, тобто все оце. Але навіть не було там зміни, бо трапилось щось дивовижне. Дівчата, з якими вона жила в будиночку, зникли. Що трапилось, поки не ясно. Це все, що поки нам відомо. Але от така от історія. Крім того, сама героїня тепер теж повертається через 15 років до того самого табору. Що повертається? Що там буде відбуватись? Дуже-дуже неясно, але дуже-дуже цікаво. Я вам скажу чесно, що я себе відірвала від книжки, щоб з вами поділитися враженням, і хочу вже читати, бо мене затягнуло. Дуже легко автор пише, дуже простенько там все це обіграно. Плюс, я знаю, що ці історії, так, коли ми, у нас є щось в минулому, ми повертаємося так, через певну кількість часу, вони доволі банальний такий сюжет, але ну, він завжди дуже-дуже такий прям лоскоче нерви, бо дуже цікаво дізнати, що трапилось з тими дівчатами, куди вони ділися і до чого тут наша головна героїня, бо чую, просто пахне смаженим, чую, що вона там точно щось знає і вона точно там в ділі. Тому така от історія. Буду читати, буду розповідати вам, як мені, бо, чесно кажучи, я все ще в пошуках того, як саме з вами балакати і як саме робити так, щоб саме всім було супер зручно. Я, мабуть, короткий апдейт, не буду знімати так, як я думала літом, що зніматиму один лог по одній книжці, бо є книги, які розтягуються на вічність. Наприклад, зараз я вже вічність читаю, що речі лазять. Це класна книжка, повірте мені, але це не книга, яку можна схопити і з'їсти. Просто знаєте, ага, а ще знаєте, що я зараз читаю? Щоденник Іди Франко. Теж, слухайте, у мене такий супер веселівський день, між іншим, виходить. Що, друзі, я побігла читати книжку, у мене, знаєте, вже таке передчуття кайфового читання. А вам хотіла розповісти про те, що насправді цю книгу зараз читаю я не одна, нас 10 прекрасних буктюберів, включно зі мною, власне, які теж обрали цю книжку на початок осені. Не залишаю на них посилання і можете перейти прямо зараз поглянути, які ролики вийшли в них, що вони розповіли про цю книгу, бо ми враженнями не ділилися. Я теж дочитаю книжку і одразу ж побіжу дивитися, що ж там у дівчат, бо я переконана, що в них буде цікаво. Друзі, ніч. Всі мої сплять, я собі заварила чашку кави. До речі, кава у мене від 25 Coffee Roasters. А, слухайте, ви ж, напевно, не бачите. Секунду. Кава у мене від 25 Coffee Roasters, і вона неймовірно смачна. Мені здається, що я зараз всіх домашніх перебужу просто самим фактом, що запах кави тут неймовірний. Повірте, не тільки запах, але й смак. Я обожнюю їхню каву, бадьорить страшенно. Як ви бачите, якщо її заварила десь поза 12, то вона дуже класна. Я не залишаю промокод на цю каву, обов'язково користуйтесь, пийте, якщо пили, розказуйте, як вам. А ще знаєте, на що я залишаю промокод? На ось цю книжку. Теж внизу буде на неї промокод, бо вона неймовірна. Чесно кажучи, знаєте, чому я зараз тут 12-й ночі з вами говорю? Тому що я зрозуміла, що все. Я на тому моменті робіть собі американські гірки, і спочатку ви піднімаєтесь, а потім от є певний якийсь такий проміжок часу, коли ви розумієте, що зараз буде швидко, стрімко вниз.
Ух, я десь на цьому етапі. Це, здається, 15-та глава. Я не знаю, як сказати або не спойлерити. Якщо коротко, то книга лоскоче нерви, але потрохи. Тут все, як я вже говорила з цими американськими гірками, дуже-дуже так розтягується. Дуже повільно нас авторка вводить в сюжет. Ми, типу, дивимося, що там відбувається, хто, що. Я вже говорила про те, що дівчата зникли, наша головна героїня знову потрапляє в цей табір Соловей. Там дуже дивна власниця цього табору, дивна історія з її сином. Взагалі, дивні якісь такі моментики, так, які лоскочуть нерви. Але все це було, так знаєте, доволі, ну, як на колеса. Ти став, їдеш. Деякий момент я вже така думала, ну де? Ну коли? І от воно прямо грімся до ясного неба. Чому мені здається, що я саме там? Чому я собі заварила каву і все-таки вирішила присвятити свій час читанню? Боже, справді сподіваюся, що ніхто зараз не прокинеться від мого excited крику. Бо, власне, якби так, аби не спойлерити, бо трапився такий момент, що я зрозуміла, що наша головна героїня, яка виглядає бідною овечкою на фоні всього, не бідна овечка, і щось там таке трапилось. І багато всього за кадром, багато про що ми ще не знаємо. Мені дуже подобається те, як іде сюжет, тому що у нас є історія сьогодні, і сьогодні вже починаються відкриватися ці події, є історія, що було 15 років тому назад, і ми теж потихеньку відкриваємо різні події. Я, чесно кажучи, вже в очікуванні того, що мною зараз затрясе. Я думаю, що останнє включення на сьогодні, бо справді це трошки немило з тою по відношенню до усіх домочадців, але, ну, якщо я завтра прийду до вас і скажу, що я її дочитала, і вона була неймовірна, то знайте, що спонсор цього кайфу, власне, ця книжка, не залишає промокод на неї, і ось ця кава, бо вона, чесно кажучи, бадьорить неймовірно. І не тільки бадьорить, я вже говорила, смак, все інше, дуже неймовірний запах. Я впевнена, що зараз сюди збіжаться не тільки на мій вереск, але й на запах цієї прекрасної кави. Власне кажучи, я побігла читати. Я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що я не прогадала. Типу, що це не такий, типу, як у батьків моменти, коли ти очікуєш, що зараз нещо щось буде, а воно нічого не відбувається. Ну, тобто, як автор нас трошки штовхає і зупиняє. Я думаю, що тут буде не так, але, ну, подивимось. Власне кажучи, станом на зараз, десь половина книжки, тільки-тільки все розгорається. Мені стає дуже цікаво. Як ви кажете, не перемикайтесь. Друзі, з моменту останнього включення я вже встигла навіть імідж поміняти, але книжку все ще не дочитала. Я пам'ятаю, останнє, коли ми з вами говорили, я подумала, що от зараз щось буде. Я тоді десь, може, ще півгодинки посиділа, каву мусила допити, бо дуже добре було. І все. Ну, тобто, такого прям вау-ефекту не трапилось. Далі, за поворотом, за сторінкою, нам далі розкачували. І мені здається, що ось зараз, тут, я на моменті, коли все розкачка закінчується, але щоб ви розуміли, як не тримаю догори ногами. Клас просто. Я на майже середині. 311 сторінка, це частина друга. Я, от, власне, дочитала вчора ввечері до цього моменту, я зрозуміла, що отут щось має трапитись. Загалом, якщо коротко по сюжету, намагаючись не спойлерити, то головна героїня Ема повертається в табір, де 15 років тому вона була вперше. І в той момент, це, власне, на тій зміні трапилось щось страшне. Зникли дівчата, з якими вона жила разом в кімнаті. Куди вони зникли, що з ними трапилось, до сих пір невідомо. І, власне, зрозуміло, що ми в кінцевому рахунку дізнаємось, що трапилось, але от по ходу п'єси ми дізнаємося, що Ема не така вже і проста Ема. І оце, власне, кожного разу, коли я розумію, що щось, ну, типу, щось зараз має закрутитися, щось не так, трапляються ці обривки лінії. Окрім того, дуже-дуже така цікава історія самого цього табору, самого місця, де він побудований. Ми про нього трошки більше дізнаємось. Ми дізнаємось трошки більше про власницю табора. І все це, знаєте, такими якимось обривками. Тобто я не можу скласти докупи, що має відбутися. І коли в мене є оце таке відчуття, що я не знаю і не можу навіть здогадатися, тобто автор мені не дає ніяких наводочок. Автор мене не веде якось дуже толково. Тобто він мене так трошки, знаєте, трошки там, трошки сам. Я починаю думати, ага, може, діло в історії табору. Відкидаємо. Може, діло в власниці табору. Відкидаємо. Може, діло ще в чомусь, в самих дівчатах. Може, діло в Емі. І ми от постійно щось воно не так. І я така теж постійно не можу, знаєте, знайти мотивації. От чого бракує. Мотивації, аби дочитати. Бо я не зацікавлена. Знаєте, бо я так, що от ви сидите в компанії, хтось розказує якусь історію, вона така, нічого, ти трошки послухав, потім думаєш, та. І, типу,
якось так некомфортно сказати, що ну не цікаво тебе слухати, ти не цікаво щось розказуєш, але ти дослуховуєш, бо ну а вдруг там щось буде таке вау. Тому я дочитую цю книжку, а вдруг там буде щось таке вау. Я прям сьогодні планую її добити, тому що кажу ж, я зараз на моменті, коли о-оу, як би так не заспойлерити. О-оу, просто знаєте. І, власне, думаю, що мені сподобається. До речі, в цього автора є ще одна книжка, називається «Останні дівчата». На неї у мене теж є промокод, внизу посилання. І ось що вам скажу, я її не читала, і я ж попитала своїх подруг, які прочитали, вона їм не зовсім сподобалась, кажуть, деколи там, що там кінцівка трошки витягнула, деколи ще щось. І мені здається, що ця книга для мене це типу очікування реальність. Я очікувала вау, і першим будь сторінок 20 це було вау, першим будь сторінок 50 це було вау, а потім таке типу, щось не знаю. Я сподіваюся, що далі кінець мене трошки врятує, але... Who knows? Я побігла читати, дуже сподіваюся, що сьогодні з вами вимкнусь і розповім вам, як воно, тому що вихідний, і нічого мене від цієї книжки відірвати немає. Отож, до зустрічі! Доброго ранку, друзі! У мене справді просто зараз супер ранок. Я оце щойно всіх своїх вигнала з кімнати, аби могти зняти цей шматочок відео. Дочитала я її вночі. От що вам хочу сказати, що остання третина книжки для нічного читання, якщо ви хочете трилера, отакенна. Бо там якраз починається вся... От все таке концентроване і саме класне саме там. Є історія така дуже лоскотлива, є таємниче зникнення, є накал сюжету, тобто в тебе раз щось трапилося, такий зразу, а те, про що я минулого разу говорила, що ти розумієш, що за поворотом зараз буде вау, а за поворотом нічого, а тут навпаки, типу це постійно щось відбувається, тримає тебе в тонусі, ти не встигаєш ще охнути одному, як трапляється щось інше, потім ще щось, і... Знаєте, я завжди думаю, що, можливо, проблема в тому, в таких книжках, що я не понурююсь в атмосферу і через то кидаю книгу так, де, щоб було шумсоло, там декілька сторінок дняли. Ні, фішка не в мені і не в моїй концентрації. Фішка, власне, в тому, як це написано. Тому що зараз же я чомусь змогла, мабуть, 70 чи 80 сторінок книжки, тако залпом вночі не заснувши, бо цікаво, чим буде далі. Тому що от там почалося саме це. Початок книги, точніше навіть не початок, а мабуть більша половина середини, я не знаю, чи ви нормально зрозумієте, що маю на увазі, були такими, що я, чесно кажучи, їх би як редактор просто би десь би викинула. Або зменшила, або ще щось. Тобто, було так багато, я не можу сказати, що було багато якихось зайвих деталей, і тут неправда. Мабуть, просто було забагато всього, забагато якогось шуму, і якось це було так написано. Я не знаю, чесно, правда, я зараз от намагаюся на ходу придумати, що було не так, але щось, вочевидь, було не так. Далі же, кінцівка прям врятувала, тому що там все дуже-дуже сильно пішло вау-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 вау. І закрутилось теж дуже неочікувано. В усіх моментах цього слова. Тобто, все, що відбулося, все було дуже неочікувано. Мені лайк. Що не лайк? Деякі моменти в сюжеті я не повірила. Тобто, я розумію, що якби в мене було бажання, задача доколупатися, я б доколупалась. До прикладу, коли головна героїня Емма знаходить дещо в кімнаті, я думаю, камон, типу, діло не в тому, що пройшло 15 років, воно не могло б там лежати. Діло в тому, що зникла така дуже типу, серйозна подруга, і, типу, це мусило пошукати. Або момент, де у неї немає мережі, і вона... Це не супер... Ну, точніше, як це не те, щоб страшні спойлери, тому що я не кажу, що саме, але моменти, де у неї немає мережі, і, типу, все кепсько, вона навіть не може отримати дзвінок, але якимось чином вона отримає файли. How does it work? Тому, власне, такі моменти. Але вони, знаєте, от, до прикладу, про файли, та? Я... Типу, читаю, і я вже вся там в тому, що відбувається, і тільки потім думаю, а як воно? Тобто, тут є така штука, що ви можете це і не помітити, тому що ви, типу, вас поглине. Це в моменті, коли вас може поглинути, бо мене на той момент вже поглинуло. Отака от історія. Якщо вердикувати, давати певний якийсь вердикт, читати чи ні, я не знаю. Мене розчарувало, знаєте, типу, як вам сказати, якщо заради результату, то ок. Ну, тобто, типу, тут класний фінал, все окей, типу, окей. Але я знаю, що люди, наприклад, я, читаю книжки заради задоволення. І хочеться отримати задоволення протягом всього процесу.
І коли, типу, цього задоволення немає, я вам чесно скажу, я була готова кидати цю книжку, але я її не кинула. Тим паче, що, я думаю, ви бачили, вчора була навала влогів про цю книжку, сьогодні теж буде. Я вам залишу послання на плейлист або на дівчат з усіма влогами. Мені цікаво, що дівчата думають, як у них було, чи теж була ця така історія, що всередині, типу, сюжет просів, а потім виплив. Не знаю, цікаво буде. Не дивилась спеціально, аби собі не заспойлерити. От, але зараз закінчу своє відео знімати і обов'язково піду гляну. От така от історія, от такий от сюжет, от такий от трилер. Не знаю, мені здається, що якщо ви любите і ви, знаєте, як то кажуть, кохаєтесь в тому жанрі і ви читаєте дуже багато, просто дуже багато трилерів, то один із, скажімо так, от на закусочку цілком може бути, я думаю, що буде клас. Якщо ви хочете познайомитись з трилерами, чи трилери у вас не так не такий частий гість на літературному столі, як от у мене, то можна книжку цю оминути, бо теж можливо буде це таке відчуття, типу, що, що ви не зовсім та. Бо тому що знаєте, як буває, коли типу ти хочеш прям трилера, тобі хочеться трилера від початку до кінця. А тут я прям здається, що навіть по відео буде зрозуміло, відчула певний момент, це простання сюжету. Кінцівка, правда, врятувала. От, але ну так, що прям сказала, що вигребла всю книжку і змінила мою думку, то ні. Ну, загалом мені сподобалось, якщо ви зрозуміли, кінцівка мені сподобалась. Вся книжка, не знаю, будь на чотирку, але те, що трапилось в кінці, мені сподобалось, що тут не одна, скажімо так, нелінійна історія, тобто було багатошарово всього. У нас є і дивне місце, і воно має значення, і його історія має значення. У нас є дивна героїня, і її історія має значення, і нам спойлерили на це насправді. У нас є декілька дивних героїнь, і у них дивні історії, і це має значення, і типу загалом. І наша головна героїня теж дивна, і це має значення. Тому однозначно, книга ок, але не прям вау, і не отаке, коротше, отаке, на четверочку, я це вже озвучила, на четверочку. Ну що, друзі, буду закінчувати своє відео, на годиннику у мене там 7:26, прекрасний час для того, аби знімати влоги, але я дуже хотіла поділитися, власне, тим своїм першим, ну окей, добре, другим враженням, бо перше враження буде сьогодні другої ночі, і щоб я не будила людей, вирішила все-таки їх розбудити в 6. А чого ні? Прекрасна ідея. Власне кажучи, це все, що я хотіла вам розповісти, а ви розкажіть, які класні трилери, чи детективи, чи містичні трилери, чи містичні детективи. Загалом, що класного на цю тему ви читали останнім часом, бо осінню мені хочеться саме так лоскотати нерви. Ну і зустрінемось з вами, коли зустрінемось, до зустрічі.